Основи зшивання виробу. У наступних кількох розділах цієї глави ми докладніше розглянемо різні види та методи зшивання. Спочатку я розповім про низку прийомів, які спростять складання светра. Прийоми та хитрощі. Правильні інструменти у нашому випадку – голки та пряжа – запорука успіху. Розмір голки для зшивання. Щоб зробити процес зшивання простіше, візьміть тупу голку для зшивання. За допомогою голки з вигнутим кінчиком простіше підчепити протяжки між петлями для зшивання. Для зшивання виробів з тонкої пряжі візьміть меншу голку, щоб не розтягувати петлі, тоді шов вийде щільним і рівним. Довжина пряжі. Відріжте нитку потрібної довжини. Якщо пряжа пухнаста або недостатньо міцна, відріжте нитку коротше або візьміть іншу пряжу. Я зазвичай, коли наближаюся до пройми, намагаюся, щоб у мене залишився кінчик нитки завдовжки кілька сантиметрів, щоб приєднати нову нитку і втачати рукав вже новою ниткою, не замислюючись про її зміну в процесі. З'єднання ниток. Якщо нитка для зшивання закінчилася або порвалася, виведіть кінчик нитки зверху між двома протяжками петлі для зшивання. Суньте нову нитку в голку і просмикніть її під тими самими двома протяжками петель для зшивання, звідки виходить кінчик минулої нитки. Залишіть кінчик нової нитки на лицьовій стороні. Виведіть обидва кінчики на виворотній бік, а потім продовжите зшивання деталі новою ниткою. Згодом ці кінчики можна заправити в шов. При заправці кінчиків постарайтеся зробити так, щоб один шов донизу, а інший нагору, щоб не було потовщення шва. Яку пряжу взяти? По можливості я намагаюся брати ту саму пряжу, з якою пов'язаний светр, щоб у цілому виріб був гармонійний. Але якщо пряжа дуже пухнаста, надто ніжна або слабо скручена, то при зшиванні вона може легко рватися. В цьому випадку можна піти двома шляхами. Перший. Якщо пряжа слабо скручена, візьміть її за кінчик і закрутіть, притримуючи іншою рукою. Це додасть крутки і пряжа стане міцнішою. Іноді я трохи зволожую пряжу, щоб вона краще тримала крутку, або просто притримую її пальцями, щоб вона не розкручувалася під час зшивання. Другий. Можна взяти іншу пряжу для зшивання. Потрібно підібрати більш міцну пряжу, що підходить по метражу та складу. Якщо полотно вийшло ніжним і струменевим, візьміть м'яку пряжу. Для пружного полотна краще взяти еластичну пряжу, що має такі самі якості. Порядок зшивання деталей. Після того, як усі деталі виробу уважно оглянуті, за потреби заблоковані, а також підготовлені інструменти та схематичне зображення виробу, виділіть достатньо часу на зшивання. Я ніколи не займаюся фінальною обробкою, якщо втомилася. Мені подобається цілком і повністю занурюватися у процес. У більшості випадків я зшиваю річ за один раз, щоб натяг усіх швів був однаковим. Цю фінальну обробку я можу робити в кілька підходів, але поєднувати всі краї деталей і зшивати виріб я віддаю перевагу за один раз. Зазвичай я дотримуюся наступної послідовності дій. Светр з вточним рукавом. Крок перший. Пошити передні полички зі спинкою по плечових швах. Крок другий. Пошити бічні шви, щоб виріб набув форми і деталі не бовталися. Крок третій. Зшити рукави і відкласти їх у бік, щоб вони не заважали решті фінального процесу обробки. Крок четвертий. Зробити обробку горловини та передніх поличок. Крок п'ятий.
Пришити гудзики або вшити блискавку. Пришити інші елементи, пришити деталі коміра. Крок шостий. Останній крок – втачати рукави. Светр з рукавом реглан або рукавом погон. У виробах, у яких верхня частина рукава формує лінію горловини, рукави пришиваються до передніх поличок і спинки, щоб потім можна було зробити обробку горловини. А в даному випадку зшивання рукавів та бічних швів можна зробити до обробки краю. Інші проекти. Зшивати деталі слід у такому порядку, щоб процес був максимально простим. Чим менше вага речі, тим краще, тому не варто зшивати відразу всі деталі, якщо не зроблено обробку краю і не виконано інших етапів фінальної обробки. Існує безліч видів швів, я випробувала різні. Я розумію, чому багато хто недолюблює процес збирання виробу. Існує дуже багато різних методів зшивання, і кожен вимагає певних навичок. Нижче я навела кілька моїх улюблених методів зшивання, якими я часто і з задоволенням користуюся. Наприкінці цієї книги наведено кілька проєктів, яких я використовую в інші методи зшивання та збирання виробів. У наступному відео ви дізнаєтесь, як гарно та красиво зробити плечові шви та вшити окат рукава в пройму светра. Я дуже сподіваюся, друзі, що ця інформація була для вас так само корисна і цікава, як і для мене. І якщо так, то не зволікайте, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато корисної інформації. Бажаю вам мирного неба над головою і всього самого найкращого. Завжди ваша Євгенія.